Підводний тунель-акваріум у річці Морава збудували чехи. Через прозоре скло можна роздивитися 40 різновидів риб. На відміну від звичайних акваріумів, тут усі риби плавають на волі, хіба що їх трохи підгодовують туристи. Всі подробиці у нашому наступному сюжеті. Невеличке село Модра схоже на краєзнавчий музей просто неба. Чехи приїжджають сюди відпочити від буденної штовханини у місті, ознайомитися з давніми національними традиціями, а відтепер ще й роздивитися підводний світ місцевої річки. Спочатку ми розбудували археологічне село, пізніше вирішили розширити його і показати кожен куточок тутешньої природи, зокрема ставки і річку Мораву, де живе багато різноманітної риби. Місцеві називають його річконаріумом. У прозорому тунелі можна роздивитися усіх мешканців з тутешнього підводного світу. Серед них жодних привезених риб або вирощених у штучних умовах. Тут водяться великі соми і білуги, деякі з них сягають 60 кілограмів. А нещодавно зважили коропа велетня на ім'я Джонас, який постійно тут підгодовується. Він затягнув 28 кілограмів. Загалом у річці Морава живе до 40 різновидів риб, деякі сягають 2 метри завдовжки. У так званому річковому акваріумі можна побачити тугеронів, форель, сомів і, звісно ж, карасів у природньому довкіллі. Такого не покажуть в європейських океанаріумах та штучних акваріумах, хизуються чехи. Мої доньки ще маленькі, молодший 2 роки, старший 4. І, звісно, їм зарано пояснювати усі деталі підводного світу. А побачити на власні очі, які бувають риби, як і що вони їдять, від цього вони у захваті. Роздивитися рибу під водою до схочу можна, щоправда, лише влітку, або ж до настання холодів – рано восени та пізньою весною. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».